Представтесь, будь ласка, розкажіть про себе. Всім привіт! Мене звати Христина Боліновська. Я народилася у Львові, але проживала своє дитинство в маленькому містечку Перемишляне, 6 тисяч населення, і вчилася в школі номер 2. Всім передаю привіт своїм вчителям, землякам. Завжди приємно бачити, приїжджати туди. Ностальгічні моменти чіпляються своє. Після цього я приїхала у Львів, вчилася в університеті, і знаєш, завжди мені не давало спокою, що мені треба щось більшого і більшого і більшого. Мене завжди хотілося якісь масштаби. Знаєш, пам'ятаю, мама каже до мене: Боже Христо, куди ти йдеш на роботу? Типу, ну проживи ці студентські роки. Одна людина може сидіти і себе почувати комфортно на одному місці, то мені завжди треба було десь їхати, знаєш, нові місця якісь дізнаватися. Та життя було дуже сильно насичене, постійні переїзди. Але все одно, знаєш, авантюра десь залишалася там за горизонтом. На той момент, коли я проживала в Києві, в мене був хлопець, який проживав в США. Він каже: Хрест, приїжджай, подивишся, типу, знаєш. Я пам'ятаю, мені було 25 років, і всі кругом мені говорили: Хрест, навіть не мрій, ти не одружена, молода дівчина. Типу, а тоді давали візу взагалі дуже погано, знаєш, туристично саме. Знаєш, я взагалі мало кого по житті слухаю. Я думаю, ні, я йду, я заповнила документи, знаєш. І пам'ятаю, цей день, це було 7 листопада 2013 року. Мені йти на співбесіду на 8 ранку, я пам'ятаю, Боже, йду, думаю, ну, слухай, що буде, то буде. Відповідала на всі питання, які він мені ставив. І він так листає і каже: Your visa has been approved. То ти розумієш, я це просто не повірила. Типу, 25-річна дівчина, знаєш, приїхала собі в консульство, типу, хоче поїхати собі в Америку. Окей, без питання. І знаєш, люди такі: це неможливо, ти платила гроші. Ні, я нікому нічого не платила, я просто заповнила анкету, заплатила $160 і приїхала по туристичній візі в США. Як ти приїхала в США? Розкажи, будь ласка. Ну, реально круто, слухай, там приїжджаєш, типу, знаєш, з Львова собі, там така дівчина, тут такі масштаби, Манхеттен, класні ресторанчики, круті музеї і так далі. Знаєш, ну, типу, дуже було цікаво. Але я завжди всім людям кажу, які хочуть попробувати себе в США: не забувайте і ніколи не путайте туризм з імміграцією, тому що це є дві різні речі. Якщо ви хочете дійсно попробувати, то вам обов'язково треба приїхати не на 2 тижні порозважатися і приїхати додому і казати: вау, я хочу жити в Америці, а обов'язково пожити на довший час, попрацювати, поплатити рахунки, зрозуміти, як працює система і чи вам це дійсно підходить. Що саме, в чому різниця? Ти коли приїжджаєш і тільки ходиш по різноманітним місцям, знаєш, там робиш свої фотографії, знімаєш рілси і так далі, типу, вражена кількістю людей і масштабами, це одне, знаєш, там літаєш на гелікоптері. Але інше, коли ти закінчується екскурсія, і ти стаєш зранку, і тобі треба йти на роботу, і тобі все не зрозуміле, ти не дуже сильно розумієш мову, хоча мені здавалося, що я експерт. Коли я приїхала, я думаю, ти що, інститут 5, в школі 5, Христя, давай, то що я там не зрозумію, знаєш? Але я забула один момент, що ми вчили в школі британську, а не американську. Ці expectation, що я мала, типу, що я така класна, що я так знаю мову, що мені так буде легко, так не було. Було дуже важко насправді з мовою, знаєш, тому що, Боже, ну так було тяжко, але в мене є один великий плюс, типу, я ніколи не сідаюся говорити, я ніколи не сідаюся помилятися, типу, знаєш, я куди не приходила, там, знаєш, самоіронія – це все. Ну, типу, там неправильно сказала, посміялася з другою стороною. Плюс мені дуже подобається взагалі в Америці і в американцях те, що вони відносяться до тебе з якоюсь такою солідарністю і вихованістю, і тактовністю, буде стояти тобі, показувати прямо, знаєш, на пальцях, буде старатися тебе зрозуміти, і це насправді вражає. А які були ще труднощі на початку? Що було найважчим? Найважче було втрата статусу. Фактично не особо комусь ти туди потрібен в цій великій масі людей, знаєш, в цих масштабах. А воно мені треба. Скільки тобі потрібно типу часу і зусиль потратити на це, щоб добитися чогось в цій країні, так? І я згадую свою першу роботу, це було в білінг-офісі. Це було дуже круто на той час, типу, коли ти приїхав і перші дні тільки був в США. То моя задача була робити копії, щоб ти розумів, просто копії. І я кажу до неї, я перепитала, кажу: копії робити? І, ну, типу, це моя робота. Після цього, значить, в мене була спеціальність помічник Dental Assistant. Це просто. Далі, значить, робила кератин на волосся. Доглядала за літніми людьми. Боже, я навіть не знаю, прийшла, пам'ятаю, раз на клінік, зрозуміла, що пилосос більший, ніж я в ріст, я туди нікуди не йду, то побачення, типу, це не моє. Працювала, що, до речі, bus girl, то така смішна посада, помічник офіціанта. І думаю, Боже, Хрест, круто вообще, знаєш, помічниця офіціанта. Люба робота, яку працює людина, я рахую, що це викликає поваги, знаєш, іммігранта з іншої країни. Що би ти не робив, насправді, ти робиш.
ти не сидиш, знаєш, і знецінюєш на дивані. Ти йдеш, робиш, пробуєш, стараєшся, намагаєшся зрозуміти, це твоє, не твоє і так далі. Знаєш, через того шлях насправді був дуже цікавий, але легше про це розказувати, ніж воно було насправді. Оптимізм завжди мене спасав. А скажи, як ти шукала цю роботу? Помічник офіціанта, помічник дантиста, робила копії. Як ти дійшла до цих професій? Коли приїжджаєш, починаєш там робити, знаєш, документи, там починаєш зав'язуватися з людьми. Знаєш, десь там паралігал, адвокат, трошки ком'юніті познайомилася з українською. Знаєш, там почали радити. Дуже класно здружилася з грузинською ком'юніті. Дуже мені допомагали теж дівчата завжди, знаєш, порадою і так далі. Розкажи про Global Spirit. Що ти там робила? То, що, до речі, був класний момент, який я не згадала. Бо в мене, знаєш, вже був такий момент, коли накипіло, я прям вже спакувала всі коробки і кажу, все, я не можу, я їду додому. І я вже прям сказала своєму товаришу, кажу, відправ мені все з моста. Знаєш, мене був такий, є мій товариш в Нью-Йорку, прям дуже близький. Він каже, добре, Боліновська, але ще добре подумай, знаєш, він завжди говорить, та до Львова все встигнеш, знаєш. Пробуй перше себе тут. І я пам'ятаю, дзвонить мені моя бухгалтерша з Хортиці, каже, Христ, там зараз набирають типу людей, знаєш, Global Spirits, давай я тебе об'єднаю. І все, і ми тоді зізналися з Євгеном Олександровичем Черняком, і я поїхала на Манхеттен, ми провели співбесіду, домовилися про офер. І я прямо пам'ятаю, як сьогодні цей день з Філадельфії, сідаю в машину, їду в Сан-Франциско, приїжджаю, нікого, ні душі, нікого знайомого. Ну це прям, знаєш, ну уяви собі, це стрес на стресі, реально. Це не до того, що ти виходиш з зони комфорту, я навіть не знаю, як це назвати. З нуля прямо ми там побудували дуже багато класних торгових точок з нашим продуктом, роззнайомилися з дистриб'ютором. От якщо ти щось хочеш, взагалі пам'ятайте собі це, обов'язково зі всіх сторін намальовуються люди, невідомо звідки, які вам просто допомагають. Просто вставайте, дійдіть, робіть, не лініться. І після цього, як ми розвинули вже північну частину, я отримала пропозицію поїхати розвивати південну, Лос-Анджелес. І так, прям я пару років попрацювала, за що я неймовірно вдячна. Бо це дуже класний досвід. Так, після цього ще в мене був теж досвід, який я теж розказала. Це була компанія Sport Retail, яка мене фактично перекупила. Треба називати речі своїми словами. Так, перекупила зарплатою. В них була така, знаєш, онлайн. Прямо вони номер один були лідерами на Amazon платформі і хотіли вийти офлайн в Каліфорнії. Але вони, напевно, через 9 місяців проекту зрозуміли, що офлайн трошки важкувато в плані фінансовому, знаєш, бо ти сам знаєш, маркетинг в Каліфорнії на 40 мільйонів – це як друга країна. Але знову ж таки досвід, класний досвід. Я працювала, знаєш, і з лікарями там Беверлі Хіллз, і що дуже було теж цікаво, пізнавально, бо це були ортопедичні виступи. А що взагалі ти вважаєш, мабуть, найскладнішим у американському житті? А що навпаки простішим, ніж в Україні? Найскладнішим нон-стоп ритм, постійно ця оплата рахунків, воно так, знаєш, по колу, воно так затягує, вже прям реально це складно, знаєш. І ще я думаю, що складно це система страхування. Це єдине, що мені не подобається, але знову ж таки не медицина, уточнюю, а система страхування. Найпростішим, я думаю, що якщо ти зрозумів цю систему в Америці, то ти можеш добитися дуже гарних висот. А була от в тебе якась історія пов'язана з медичним страхуванням? Я взагалі думаю, що трошки неправильно побудована система, хоча, знову ж таки, я не експерт, знаєш, це моя суб'єктивна думка. Вартість страхування є дуже дорогою відповідно до середньостатистичної зарплати американця. І коли ти приїжджаєш і не дуже розумієшся в системі, чи вони, наприклад, працює з цим лікарем in network чи out of network, ти получаєш, наприклад, різноманітну кількість білів, там окремо за анестезіолога, за того, знаєш, і, наприклад, там виявляється в кінці, що анестезіолог, допустимо, out of network, і ти мусиш платити цей рахунок. Ну, воно так собі типу звучить. І це не рахунок на $100, це рахунок на $1000, розумієш? От, наприклад, я думала про це питання вчора, сиділа своєю мамою, знаєш, на кухні, кажу, от мама моя, наприклад, приїхала по туристичній візі, допомагає мені з дітьми і чоловікові. І я кажу, мам, от, наприклад, там щось стається, так? Типу, я вже проаналізувала всі туристичні страховки, які абсолютно не працюють в цій країні, нічого не покриють. Тобто, що робити, коли, не дай Бог, стається, наприклад, щось з твоєю мамою чи батьком? І, знаєш, я вже переговорила з іншуресними агентами, і вони мені сказали, таке оптимальне рішення – це просто йти в Urgent Care, заплатити кеш на $150-200 за прийом. Urgent Care – це таке, зробити рентген, там дадуть тобі антибіотик, знаєш, там колять стероїди, прослабити м'яз і все. Типу, а якщо, наприклад, що стається таке, там, не дай Бог, там серйозніше, знаєш, типу, ти попадаєш в emergency, і тобі приходять рахунки на $1000. І я не жаліюся, тому що я тут живу, і я приймаю систему, якою вона є, знаєш, і всім раджу. Ти казала про чоловіка та діти.
то ти одружена. А як і де ти познайомилася з чоловіком? До речі, хороше питання. Ти знаєш, в еміграції взагалі познайомитися з другою половинкою дуже складно. Я завжди всім говорю, типу, не забувайте про додатки онлайн. Типу, вас ніхто ні до чого не змушує. Типу, знаєш, але піти там на 5 хвилин на каву і поговорити, типу, ну це без проблем. Я знаю точно, що багато в нас хороших хлопців не можуть знайти, наприклад, дівчат, не через те, що там вони погані, вони класні люди, працьовиті і так далі, через те, що просто вони зайняті, і так само ті дівчата хороші зайняті, які працюють, розумієш. І йдіть на онлайн епки, знайомтеся, щось не сподобалося, не сподобалось наступне, і так дійсно реально знайти когось, відноситися до того, як до роботи, розумієш? От чесно. Я як познайомилася своїм чоловіком, значить, це цікава історія була. У нас була спільна знайома, і вона каже до мене: слухай, Христя, в мене тут є такий хлопець з Львова. Каже, ваш козак львівський, типу, хочеш познайомитися, знаєш? Я кажу, ти звичайно, що давайте будемо знайомитися. Ну, типу, і ми познайомилися онлайн, знаєш, переписувалися десь орієнтовно десь 2 місяці, зізвонювалися, і мені дуже було комфортно. І потім ми вже перший раз зустрілися там в Лас-Вегасі. Коли ти знаходиш свою людину, воно йде як по маслу. Ми, власне, 6 місяців позустрічалися, потім 6 місяців пожили, і потім не стали довго затягувати і одружилися на Гаваї. Так. У нас така була destination wedding на 10 людей, дуже маленьке, гарне весілля було. Просто фантастика, самі найрідніші люди. Так що така історія, слухай, така історія, ніколи не знаєш. Уяви собі. І я, знаєш, завжди до нього говорю, сміюся, кажу, бана, нам треба було їхати взагалі в Штати, скажи, ти не міг йти нормально по Львові, мене зустріти, жили б собі в Україні, мали б класне життя, типу, ну розумієш, ну реально. Він каже, ну, значить, мали пройти якийсь свій шлях, щоб зустрітися в Америці. Бо я думаю, знаєш, ті, які ми були у Львові, ми були все-таки трошки інші, знаєш, все-таки США міняє. І зараз у вас є діти? Скільки? Двоє діток. У нас є Діаночка, якій скоро виповниться 4 рочки, і синочок Лукас, якому 7 місяців. Та це прям наші 2 великі любові, які народилися в США. І, до речі, на рахунок медицини, що я хочу сказати, і свого досвіду з народженням дитини. Це фантастика. Ну, типу, на рахунок лікарів, на рахунок сучасної апаратури, медсестер, які бігають 24/7, що би тобі там не сталося, компреси, уколи, капальниці, любе різне голубе. От, власне, чесно, от у мене був просто колосально фантастичний досвід. У мене було 2 кесарево. Перше було emergency, друге вже було schedule по графіку. Я вже не хотіла так, знаєш, ризикувати. І так, це була фантастика. Я пам'ятаю, перші роки, знаєш, в мене була страхівка від роботи, я пам'ятаю, тоді вона коштувала $1100, ще в LA це було. І я пам'ятаю, що частину оплачувала компанія, частину копей доплачувала я, то що ти розумів, за кесарево рахунок прийшов $45,000. Це прям, я думаю, нічого собі, типу, $45,000 за кесарево. Я доплатила з копей 4,5 тисячі, 10%. Це був мій копей згідно мого плану. Ну, але уяви собі, $45,000. Типу, от це як мені не зрозуміло ніколи. Типу, і ніколи, напевно, не буде пояснення цього. Знаєш, чому такі суми? Ну, але що маємо? Це звичайна ціна. Це звичайно так, за кесареві роз. Ні, дивись, знову ж таки, це був госпіталь Сент-Джон, Санта-Моніці, знаєш, можливо, вони мають госпіталь від госпіталя, можливо, відрізняється. Можливо, є дешевше, можливо, є ще дорожче. Це я, знаєш, що говорю про свій досвід і про свій рахунок. Чи легко було тобі поєднувати баланс? Сім'я, діти, робота, кар'єра? Я думаю, що балансу в Америці, особисто в нашій сім'ї, його немає. Коли люди дивляться на мене в Інстаграмі, вони думають, Христя ходить, напевно, знімає такі відосики, показує будинки людям, продає їх, рентує і так далі, знаєш, бо я ріелтор. Але насправді воно є не так. За цією великою картинкою спочатку стояв мій батько, який приїхав до нас на 3 місяці, зараз стоїть моя мама, яка приїхала на 4 місяці і допомагає зі всім зранку до вечора. І от за рахунок цього в мене є баланс в житті. Але моя мама їде скоро, так що я кажу, все, мій баланс закінчиться, кар'єра теж, знаєш. Ну, тобто завжди треба розуміти, що за цими ідеальними картинками, які ви бачите, стоїть або няня, або бабусі, або дідусі, або ще хтось, або просто типу, процеси, які є зделеговані на рахунок того прибирання, готування їсти і так далі. Ти не можеш робити всі процеси сама і бути класною в всіх сферах. Це практично неможливо, розумієш? Ну, типу, ти будеш супервумен, але скільки ти будеш цією супервумен? Місяць, 2, 3, ти просто видихнешся, розумієш? Burn out. Ну, так працює. Тобто ти ріелтор. Я ріелтор. Як ти к цьому прийшла? Ми з Богданом давно хотіли щось придбати, але ми розуміли, що саме в Каліфорнії нам це буде складно зробити, тому що ти живеш там і ти розумієш ціни,
на хаусінг і наскільки вони є дорогі. Скажу так, тобі на той момент ми собі не могли дозволити, наприклад, будинок там за 3,5-4 мільйони, це було для нас багато. І ми почали Це думати. в Каліфорнії, в Лос-Анджелесі. Так, в Каліфорнії. Такі, як хотіли ми. І ми почали думати, знаєш, про якісь інвестиції, тому що я вже на той час була вагітна. Ми задумалися, чому б не купити щось, наприклад, на Мідвест, знаєш. І ми почали там проводити різні там ресурси, знаєш, де можна купити, як можна купити. І ми знайшли таке класне містечко Нейпервіль, власне, де ми зараз живемо, куди ми приїхали, і ми купили Це свою першу Нейпервіль, це в Іллінойсі, штат Іллінойс. Ти знаєш, ми купили там таунхаус. Це були, звичайно, що пригоди ті, в плані, що ми не розумілися нічого абсолютно ні в процесі, як воно відбувається. Це було дуже стресово, тому що коли ти йдеш це перший раз, це є стресово і буде стресово для любої людини, тому що там величезна кількість різних процесів, які треба пройти, але вже другий раз це вже було набагато легше, і ми вже другого купили по Вайберу. По Вайберу. Клянусь, просто по Вайберу. Беремо. Знаєш, так і купили, чесно. І це дуже класна була інвестиція. Перше, на що ми звертали увагу, це були школи для дітей, тому що взагалі люди орієнтуються на школи. Люди переїжджають, продають будинки, платять великі гроші за рент, щоб діти мали класну освіту. Тому що освіта тут то є номер один. Відповідно, нетворкінг, в якій школі ти вчишся, яким люди тебе оточують, розумієш, далі, коледж, університети і так далі. Щоб, наприклад, там в 11 класі твоя дитина не говорила, там, знаєш, про, давай так, алкоголь і наркотики, а щоб вони між собою говорили про Стенфорд чи Гарвард, то куди поступають. У нас ціль була така, щоб була education, щоб була класна освіта. Ми, власне, там купили в 2021 році, пам'ятаю сьогодні, бо я якраз, власне, 15 жовтня у мене був екзамен на громадянство. І ми 15 жовтня отримали ключі. То Богдан якраз був в Іллінойсі, забрав ключі, а 15 жовтня отримала громадянство Америки. І ми почали її здавати. Бачили, що такий великий попит є саме в цьому місці. І прямо до нас люди, які приїхали, які рентували, вони продали будинок. Уяви собі, щоб вивчити свою дитину в хай-скул. Ця школа називається NECUA, і вона вміщає в себе більше ніж 3000 студентів. Уяви собі. Більше ніж 3000 студентів. Багато. І студенти з цієї школи дуже часто вигравали Emmy Awards, дуже відомо. Неодноразово получали така називається Blueprint стрічка, то так само, як зірка Мішелін для ресторану, от так само у освіті по школах, знаєш, коли рейтинги і тестування учнів прямо на такому рівні, що вони дають цю стрічку. І ми подивилися все, знаєш, промоніторили, таке гарне європейське містечко, чому ні, знаєш. І ми, власне, здавали її 4 роки. Але в той момент ми вже думали переїхати, знаєш. Але завжди оця каліфорнійська погода, як то кажуть, тягне назад. І ми такі, та ще рік, знаєш, постійно відкладали. Потім на другий рік ми вже думали, все, переїжджаємо, вже точно, все, давай щось будемо знову купляти, знаєш. Власне, знайшли цю другу нерухомість містечко Хофман-Стейт. Теж хороші школи, не такі рейтинги, скажімо так, як в NECUA в Нейпервілі, але там дуже гарний був попит, власне, на рентерів. Там дуже люблять рентувати, бо там дуже багато зелені, і спокійно, тихенько, безпечний район. І ми купили, власне, це по Вайбері. Ми коли переїхали, ми повністю її переробили, зробили такий як рехаб повністю. І ти знаєш, я коли приїхала, перше місце було так трошки некомфортно, то зрозуміло, знаєш, поки там дитина в школу, пріскул, знаєш, там поки Богдан по роботі, я так далі. А потім, знаєш, я прям відчула, боже, то таке моє. Я от тобі чесно скажу, знаєш, бо нас там каліфорнійці завжди лякали, ви туди приїдете, у вас там на очні яблука позамерзають, знаєш. Куди ви їдете? Там мінус 20, мінус 30. Взагалі, мені дуже подобається це містечко, так що я вас всіх запрошую, якщо хочете переїжджати. Крістіна, а можеш поділитися, ось коли ви купували перший таунхаус, а можеш поділитися економікою, цифрами, скільки це коштувало? І коли здавали, скільки вони платили вам? Чи були якісь розходи? Було щось несподіване. Коли ти ніколи нічого не купляв, мається на увазі в США, то для мене було незрозуміло це closing cost. Знаєш, за що ми маємо стільки грошей платити? Типу, знаєш, допоки я вже зараз в цій індустрії і розумію, що це платиться за адвоката, це платиться за тайтл-компанію, це платиться відсотки ріелтору, якщо ти платиш сторона байера, так, але зараз знову ж таки воно все не гоші було, можна обговорювати. Оце для мене було несподіванкою. На той момент, коли ми купували в 2021 році, наша вартість нерухомості була $237 тисяч. Ми дали перший внесок 3%, що було $12 тисяч. Плюс клоузинг нам став 6, тобто всього кругом бігом ми заплатили 18 тисяч для того, щоб взяти іпотеку на перше житло. Насправді це дуже небагато на той час. Але розумієш, теж не можна порівнювати сьогоднішній день і 4 роки тому, тому що тоді були зовсім інакші відсотки.
Знаєш, і ми взяли цей таунхаус під 3,75%. Це дуже низький відсоток. Дуже Відповідно, пеймент на той час у нас був $2,000, а орендарі в нас вроді платили перші, якщо я не помиляюсь, 2,400. Так, і до кінця вже вони платили. Тобто математика дуже проста була. Нам наша основна ціль була, щоб пеймент рентарів перекривав наш іпотечний пеймент. Це було номер один. Тому що як таких, типу там кеш-флоу не заробиш, ти $100-200, знаєш, але то не є якісь такі гроші, там пасивний сумасшедший дохід, на які ти там можеш прожити і так далі. Але, як то кажуть, найкраще місце припаркувати гроші, на мою особисту думку, є нерухомість. Розумієш? Знову ж таки, коли працюють цифри. На сьогоднішній день трошки важкіше це зробити, тому що при відсотках 6,3 цифри зовсім інші. Але є дуже багато варіантів, наприклад, коли ти можеш переплачувати, наприклад, в кожному пейменті по $200 додаткових, і в тебе іпотека з 30 років знизиться на 22. Дуже класні всякі є фішки, типу, які я можу розказати або порадити людям, яким це потрібно. Плюс, знаєш що? А от є така штука, називається Property Mortgage Insurance, коли ти береш кредит і даєш менше 20% першого внеску, ти мусиш платити цю страховку, то типу якби банк страхує себе, якщо ти перестанеш платити, і ця страховка покриє оці борги, якщо ти просто встав і пішов, наприклад, розумієш? Це ж дуже класна штука, яку я зараз роблю, це називається Remove PMI, якраз, власне, забрати оцей Property Mortgage Insurance, а це є в місяць $150-170, помнож на 12, помнож на 10 років, це є багато $1000. І, власне, за рахунок чого я це зробила? Я значить, послала запит в банк, з яким ми кредитуємося, так? І заповнила аплікацію. Вони мені прислали, прийшліть нам $190 чек, і ми прийшлемо вам інспектора, який прийде, оцінить, відфотографує вашу нерухомість. Тобто зараз я отримала вже лист, що ми маємо termination, що нам знімають наше PMI, але за рахунок чого нам знімають? За рахунок того, що на сьогоднішній день наша хата коштує вже не $237 тисяч, а мінімум 375 і 400 зі всіма апдейтами, які ми зробили. Розумієш, і це теж класна штука, яку варто знати, щоб навіть зрізати собі ті самі $150-170, які, знаєш, в загальній сумі дадуть велику скидку. Коли ви здавали цей таунхаус, були якісь додаткові розходи? 100%. Слухай, насправді я зразу вам говорю, типу, відноситься до того, як до бізнесу, тому що історій було, знаєш, зараз вже веселих, а на той момент це був суцільний стрес. Так, що за історії? Значить, нас заселилася одна контерантка, і пам'ятаю, вона мені пише, як сьогодні, типу, Христя, мене покусали білки, в мене впала стеля, я пишу Богдану, нашу контерантку, білки, а Богдан мені пише, типу, Боже, шкода білок. Ну, типу, знаєш, ми сміялися, вона така була насправді проблемна, типу, знаєш, трошки запізнила з платежами, ну, постійно щось вона качала. Є такі от люди, знаєш, ти ніколи не провіриш її на це. Але, знаєш, я в смислі білки, типу, ну, знаєш, і коли в неї така не дуже була репутація, ти собі, типу, так шкодуєш білок, знаєш, і розумієш, what's going on взагалі, про що ти говориш, які білки? Вона висилає руку, типу, з укусом, прикинь. І я тоді, знаєш, вона мені висилає дійсно, що впала стеля. Виявляється, що, виходить, там, як, знаєш, от йдуть в таунхаус, у нас в Україні як котеджі, знаєш, і десь білки прогризли диру, і ціла сім'я або і пара сімей білок залізли через сусідній стриг і прилізли до нас, і собі там жили-поживали, знаєш, ти горя не знав. І одним словом, я визиваю інспектора, бо думаю, слухай, ну, як підтвердження, ти мусиш мати як evidence, знаєш, ну, підтвердження того, що там ніяких білок не було, типу, якщо що, знаєш, тебе не судили потім. І він приходить і каже, є білки, висилає фотографії тих білок. Слухай, Дані, я тобі серйозно говорю, це було просто щось таке, ми так сміялися. Але, знаєш, слава Богу, що та стеля впала, коли її не було. Ну, уяви собі, якби вона там спала, впала без стеля на неї. Ну, типу, винуватий ти. Ну, типу, розумієш, хто є лендлорд. Через то я говорю, знаєш, може краще відкривати компанію, ставити на LLC, знаєш, ті нерухомості. Бо насправді, якщо будуть такі судові тяганини, то тобі заблокують повністю всі твої асети. Все повністю. І property, і рахунки, і так далі. Знаєш? Ну, типу, історії були дуже веселі, дуже багато. Витрати є. І ви мусите бути до цього готові. То не так, що ви купили собі будинок, наприклад, заселили там квартирантів і тільки чекаєте кожного першого числа, що вам на зала зайде там 2400 і у вас все ідеально. Ні, хочу сказати по витратам. Може таке бути, наприклад, там, що ви купили на другий день, коли мався холодильник. Наприклад, якщо це двокамерний, це буде там біля $1500. У нас ламалось там все. І мікрохвильові, посудомийні. Ми вже знайшли, коротше, оптовий магазин, де ми це все купляли. І просто, знаєш, ну, просто відносились до того, окей, треба поміняти, все нормально, живемо далі. Бойлер мінявся, труби проривали, ну, типу, все, що хочеш. Тобто, ремонт стелі після білок. Ремонт стелі. Але, до речі, знаєш, ремонт стелі після білок, хочу сказати, от класно завжди, і це має мати кожен лендлорд і тенант. Нам покрила це страховка.
Типу, бо тут в США кожен має мати страховку Homeowner Insurance, і вона нам покрила. Ти знаєш, це коштувало $2000. Наш майстер прийшов, зробив, і вони нам перерахували $2000. Ну, типу, все повністю з доказами, з фотографій, знаєш, ну, типу, як воно є. Але насправді це класно, і в тому плані ми нічого не попали. А власне, от в тих, знаєш, ремонтах, я пам'ятаю, навіть було затоплення раз, коли з туалету з другого поверху, я не знаю, там контранти позакидали, знаєш, там туалетний папір, ще щось там кидали. І теж пам'ятаю, що заказували машину, яка то все забирала, чистила, то це було $800,000. Ну, скажу так, типу, будьте готові, але то не означає, що якщо ви купите і вас буде ламатися і так далі. Це тільки наш кейс. Є такі контранти, я точно знаю, що відносяться дуже дбайливо, дуже залишають після себе чисто і абсолютно нормальні, адекватні люди. Що саме потрібно знати мігрантам, якщо вони хочуть взяти, купити квартиру, взяти мортгедж, іпотеку? Що треба знати? Я думаю, саме найперше треба мати команду хороших спеціалістів, які тебе прямо підготують до цього. Якщо ви, наприклад, розумієте, що ви десь не дотягуєте до податків, яких би вам хватило, щоб взяти іпотеку на другий рік, підіть, будь ласка, до хорошого CPA-аккаунтера, який вам повністю все розкаже і допоможе, як підготуватися до цього. Потім, якщо ви хочете розуміти про pre-approval, на яку ви суму кваліфікуєтеся, вам потрібно піти до класного мортгедж-брокера. Це може бути просто звичайний ваш рітейл-банк, Bank of America, Wells Fargo. Ви просто можете підійти, якщо ви є клієнтом цього банку, і запитати, наскільки я кваліфікуюся. Тобто і тоді на руках, маючи pre-approval і будучи готовим, типу вже можемо починати працювати. Знаєш, бо часто люди думають, що та в мене все нормально, я купляю, знаєш, і тоді там виходить, що невеличка сума або ще щось. Тобто обов'язково. Знову ж таки, мати хорошого ріелтора, який тобі дасть дійсно правдиві цифри, дасть тобі комст, називається порівняння тих самих, наприклад, таунхаусів в тому районі, на відстані однієї милі, щоб ти розумів, типу, що було продано, наприклад, за останні 12 місяців, що було зрентовано на останні 12 місяців. Знову ж таки, це буде залежно, що там всередині, знаєш. Бо одна квартира може мати там суперстару кухню, пластиковий кантертап, розумієш, друга може мати кварт, може мати граніт. Ми ніколи не можемо цього зрівнювати, але якесь середнє ми можемо вивести число і дати орієнтовний рейндж на оренду, там, наприклад, від 2 до 2,5, щоб людина розуміла, на що вона йде, і на що вона може розраховувати. А ось ти казала про LLC. Чи є яка різниця? Чому треба іноді оформлювати це на LLC чи на себе? Якщо, наприклад, у тебе є LLC, і ти туди просто ставиш типу свою нерухомості, ти можеш навіть з LLC брати іпотеку без проблем. Принаймні, коли будуть якісь проблеми з контрантами, там, не дай Бог, там посунеться, зломить ногу, почне судити, ну, ти ж сам розумієш. Воно може відбуватися дуже по-різному. Просто перестрахувати, скажімо так, свої кошти, які ти маєш на сьогоднішній день, на своєму чекінг-аккаунту, сейвінг і де би вони не були. Щоб їх просто всіх не заблокували, і так само всі нерухомості інші, які ти маєш. А можеш сказати, скільки конкретно грошей потрібно, щоб купити перший будинок у Чикаго, чи десь ще? Я тобі хочу сказати, знаєш, я тобі зараз прямо дала цифри. Я рекомендую вам піти обов'язково на мій канал Інстаграм і подивитися, я там дуже часто про цифри розказую, але... По ссылці в описанні. Так, обов'язково. Ссылці в описанні ми це залишимо. І дивись, знову ж таки, ти можеш заробляти 30 тисяч в рік. І ми тобі скажемо, що ти кваліфікуєшся і в ту суму влізти, там 100 чимось тисяч доларів, знаєш. Знову ж таки, я в тому не професіонал, знаєш, але я завжди співпрацюю з мортгедж-брокерами, де я ці цифри, власне, беру. І в мене теж класні спеціалісти, до яких я можу вас всіх відправити, які їм скажуть, на що кваліфікуєтеся, власне, ви. Тобто ви деколи можете думати, що ви не кваліфікуєтеся ні на що, але є дуже багато класних програм, які не вимагають ні податків, які не вимагають ні стейтментів, просто треба бути готовим, що треба дати більший down payment, і у вас буде вищий відсоток на іпотеку. Ти собі поки заробляєш на свої податки, ти вже 2 роки маєш нерухомість, потім ти просто робиш перефінансування і маєш відсоток, який є на сьогоднішній день на ринку. Ну, дуже класно. То саме я хотіла сказати про міфи, які часто чую від людей, що вони не можуть купити нерухомість, якщо вони знаходяться поза межами США. Це абсолютно неправда. Вам не обов'язково потрібно бути громадянинами, бути в статусі грін-карт-холдера. Ви можете просто знаходитися outside the country і можете купляти ту нерухомість. Просто перше, вам треба мати 35% першого внеску, у вас буде вищі відсотки, 100% вищий відсоток, то буде десь орієнтовно між 9 і 10. Ну і вам потрібно буде відкрити компанію LLC, тому що коли ти володієш майном, то можеш багато чого списувати. Це називається deduction. І так, абсолютно без проблем. Типу,
Якщо у вас будуть такі плани, звертайтеся, все вам допоможемо і так далі. Ніколи не переживайте, якщо, наприклад, вам говорять там поїхати з країни, бо ти знаєш, зараз всі на слуху, там проблеми з EFU, Work Authorization і так далі. І пішло-поїхало. Ви завжди можете продати той чи інший будинок. Не переживайте, не хвилюйтеся. Завжди можна договоритися з банком, якщо ви не маєте грошей платити. Можна подзвонити їм, сказати: я Христина Боліновська, я не маю на сьогоднішній день заплатити чимось. Вони можуть вам, наприклад, на 2, 3, 4 роки зменшити пейменти, піти вам на зустріч. Дуже часто буває. Їм краще піти вам на зустріч, ніж що ви кинули просто хату і іпотеку, розумієте? А які є топ-5, мабуть, топ-10 найпопулярніших міфів, які тебе приходиться розвінчувати? Не обов'язково мати статус Green Card Holder чи громадянина, це перше. Друге, також ти можеш бути теж outside of country. Третє, що, наприклад, якщо ти хочеш навіть дуже багато думають купляти мультиюніти, і там, виходить, мультиюніти ти не можеш купити, якщо ти не внесеш 25% першого внеску. Так? Але якщо, наприклад, це 4 юніти, так? Бо до 4 це рахується як residential, а після 4 це вже як commercial, то ти можеш дати 5% тільки першого внеску, але якщо ти будеш там жити, це називається owner occupied. Тобто в одному ти живеш, а в 3 інших в тебе живуть тенанти. Ти ліцензований ріелтор. Як Так. ти вирішила стати ріелтором і як проходило це навчання, ліцензування? Коли ми почали якраз купувати, я думаю, слухай, ну класно, я ж продаю все своє життя, знаєш, чому не стати ріелтором? Ну, типу, мені це подобається, знаєш, прям я отримую величезний драйв і кайф від того, що я роблю, бо, бачиш, ми ще не згадали, що я ще дуже багато років працювала тут в компанії Global Spirits Євгенія Олександровича Черняка. І, власне, дуже класний теж досвід отримала. Це були в Сан-Франциско, Сакраменто, потім мене перевели розвивати Південний регіон. І після цього, власне, ми почали трошки інвестувати. І я думаю, чому не стати якраз, власне, ріелтором, щоб зрозуміти ці всі процеси глибше і розбиратися в них ще краще. І ти знаєш, будучи вагітною, я полетіла в Чикаго, здала першу частину екзамену, здала частину штату, а національно провалила. Що є абсолютно нормальним, тому що дехто здає по 10, по 15 разів. Другий раз я вже здавала онлайн з Каліфорнії, так, і здала національну частину, тепер як державна, федерал називається. І ти знаєш, я тобі скажу, і всім скажу взагалі, що екзамен дуже важкий, тому що там не тільки йдеться про нерухомість, там йдеться і про законодавство, і про геодезію, там скільки охоплюється тем, що це просто якась фантастика неймовірна. І я отримала ліцензію, і коли ми вже приїхали, я вже була ліцензованим ріелтором і пішла в американський брокеридж Джон Грін, в якому я працюю, я дуже задоволена цим, бо це фантастичне місце для праці. Що би ти порадила тим, хто хоче інвестувати в нерухомість США? Я би порадила не боятися інвестувати. І на сьогоднішній день Мідвест – це найкраще місце, де треба припаркувати гроші на сьогоднішній день. Це показує статистика. Саме Іллінойс, Огайо і пішло-поїхало. Але ще один такий момент, до речі, що навіть люди не забували, особливо ті, хто знаходяться поза межами країни, що є такий момент, коли податки, і незважаючи ні на що, ти маєш їх платити. Навіть якщо ти виплатив ту чи іншу квартиру, таунхаус чи мультиюніти. Це дуже важливе питання, таке саме, як HOA. В Україні це називається ОСББ. Хто не знає, просто щоб для порівняння, щоб люди розуміли, про що я говорю. Ти його будеш платити, вічно, але в тому нічого поганого такого немає, якщо воно адекватну ціну має, воно може рости. Наприклад, там якийсь придумають проект, там поміняти там драйвей і так далі. Але знову ж таки, це буде проект на 2 роки. І потім після 2 років ти отримуєш повністю звіт про кожну копійку, який буде 100% коректним, і потім тебе HOA вернеться назад. Але це якби частина асоціації, і ти звідси нікуди не дінешся. А скільки це може коштувати HOA і які податки? Дивися, коли ми купували нерухомість, наш HOA був $250. На сьогоднішній день він $499. Нам теж не дуже сподобалося, що його підняли, хто хоче платити $250 екстра кожного місяця. Але ми знаємо, що в нас переробилися повністю всі дахи. Що є надважливим, так? Вони всі доброї якості. І так само драйвей. Абсолютно все закладено новим асфальтом. І на це багато коштів йде, тому що в нас виходить якби кондомініум асоціація, дуже багато входить цих танків. І воно бере не місяць, не 2, воно може брати рік, 2, 3 проект. Так що на сьогоднішній день це 500, але точно через рік воно вернеться назад до 250. Податки, наприклад, якщо ми беремо, наприклад, таунхаус на Іпрівілі, це є $5000, але переважно податки розбиваються помісячно. І ми їх закладаємо вже в пеймент. Це дуже зручно, тому що, знаєш, щоб не було такого, що тобі там в травні приходить біл, прямо за цілий рік ти такі 5000 треба платити. Чи відчуваєш ти себе вже
американкою? Знаєш, я тобі скажу, що не скажу, що американкою, але відчуваю себе дуже дуже комфортно. Мені вже настільки все подобається. В мене змінився менталітет дуже сильно в кращу сторону. Мені подобається diversity, знаєш, різні національності. Мені подобається різна культура. Мені настільки це все подобається. Яку пораду ти дала би тій дівчині, яка 10 років тому приїхала назад в США та вийшла з аеропорту Нью-Йорка? Я би точно порадила, якщо в твоїй дівчини є мета і ціль. От якщо ти приїхала, ніколи не здавайся. І коли навіть буде дуже сильно тяжко, і коли навіть тебе не буде людей кругом, просто рухайся вперед, вставай, йди, і все обов'язково вийде. І нікого не слухай. Тому що все, що собі може положити в голову, воно все збувається. Але не без дій. Просто треба трошки дати часу і розуміти, що це є нова країна. Я завжди знаю, як порівнюю такий класний приклад, коли народжується дитина. От скільки їй часу треба для того, щоб навчитися сидіти, пусти, говорити. Розумієш? Так само і ти. Ти приїжджаєш, ну абсолютно. Так що робіть, не бійтеся, і коли хочеться здатися, не здавайтеся. Бо завжди знаєш, коли хочеться, що треба зробити один крок і обов'язково все вийде. Подписывайтесь на наш канал, заходите на сайт та інстаграм Христини по ссылці в описании. Дякую, що були з нами. Па-па. Дякую, па-па.